Вітаю всіх! І сьогодні я покажу, як я готую вареники з вишнями на заварному тісті. Тісто виходить м'якеньким, еластичним. З таким тістом дуже приємно працювати. На виході вареник, який тримає начинку і сок, який є в цій начинці. І так, спочатку треба підготувати начинку. Вишню помити, звільнити її від кісточок, тобто почистити. Це вже я зробила, і тепер замішуємо тісто. В мисочці перемішую яйце, додаю сіль, цукор. Під відео я укажу всі інгредієнти. Все це перемішую. Взбивати не обов'язково, просто перемішати. Тепер далі у мене в мисочці просіяне борошно. Роблю в ньому поглиблення і додаю, вливаю туди суміш з яйцем. Краще це робити дерев'яною лопаткою. Так набагато зручніше. Просто перемішую. Тепер додаю сюди розм'якшене вершкове масло і знову замішую. І коли все це перемішається в крошку, додаю окропу. В мене вода тільки-тільки закипіла, її не охолоджую, одразу замішую. Тільки вливаю окроп порціями в декілька прийомів. Приблизно 4 рази підливаю і перемішую. Підливаю і перемішую. До речі, тісто зовсім не гаряче, приємно тепленьке, і його можна місити рукою. Коли тісто зібралося в грудку, викладаю його на стіл і ще мішаю на протязі 5 хвилин. Це потрібно для того, щоб добре розвилась клейковина. Тісто чудово вимішується, не липне до рук. Таке щільне, еластичне, дуже приємне. З таким тістом дуже приємно працювати. Ну а тепер, коли тісто вимішане, його треба лишити відпочити. Формую такий шар і просто на столі лишаю, накриваючи його плівкою. Накриваю плівкою на 30 хвилин. І так тісто відпочило. І що мені особисто зручно, тісто майже не липне до рук. Трошки підпилюю стіл борошном. Розділяю на дві частини. Одну частину я вертаю назад у миску. І також накриваю плівкою, щоб не обвітрювалося тісто. А другу частину треба розкатати. Тепер розкатати тісто треба не дуже тонко, враховувати те, що коли покладете начинку, тісто розтягнеться ще. Тепер видовблюєте кружечки. У мене є такий гаджет, який робить це швиденько. Можна замінити його стаканом чи чаркою, тобто любими, зручними для вас пристроями поробити, повидоблювати кружечки. Тепер дивіться, до кожного вареничка я буду додавати цукор, змішаний з крахмалем.
перемішую цю суміш, підготувала. Тепер деко змащую борошном, щоб варенички не зліпалися, не приліпали. І на кожний шматочок тіста кладу чайну ложку цукру, 3-4 вишні. Це залежить від того, якого розміру у вас вишня. І заліплюємо край. Можна зробити такий ажурний край, це надійніше. Ну і красивіше. Розтягуємо шматочок тіста трошки. Кладемо цукор, вишні і зліплюємо трошки розтягуючи край. Можна лишити вареник зліпленим таким чином, а можна додати ажурний красивий такий край. Ось такий вареничок. І це заварне тісто чудово підходить для равіолі, для вареників з будь-якою начинкою. Це у мене начинка з грибами. Покажу ще раз, як я зліплюю. У кожного своя технологія. Спочатку по центру, потім края, а потім вже роблю ажурну таку зліпку. І так цю партію вареників вже можна варити, але я вареники ще й заморожую. На деко викладаю, пересипаю вареники борошном, кладу в морозилку десь приблизно на час. Потім перекладаю в пакет, обов'язково треба перекласти в пакет, щоб вони не перемерзли. І таким чином заморожую. А зараз покажу, як варю. А вода у мене в кастрюльці закипіла, кладу туди сіль, ложкою роблю воронку і по одному кладу туди варенички. Це робиться для того, щоб вареники не приліпали до дна. Розмішую ложкою і знову кладу вареники. І так викладаю всі. Накриваю кришкою, щоб вони скоріше закипіли. Варенички всплили. І тепер варю ще 4 хвилини. Достаємо варенички шумовкою. А в тарілку я вже поклала вершкове масло і туди викладаю варенички. Варенички трошки струшуємо, щоб вони не злипалися. Тепер подивимось, яке тісто. Тісто чудово тримається, не один вареник не розварився. І чудово тримає сок. Всім смачного!